Нова сучасна та обладнана всім необхідним. В селищі міського типу Буштино, що на Тячущині, сьогодні відкрили амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Зводили її з нуля. Тут облаштували просторі кабінети для здійснення прийому. Усього тут працюватиме 6 лікарів, які зможуть приймати за зміну понад 100 пацієнтів. Таким чином медицина на Тячущині стала ще доступнішою. Дуже приємно, що на моє запитання, коли я запитав у лікаря, який відповідає за роботу даного об'єкту, яка потрібна ще допомога, він сказав, всього достатньо. Тобто даний об'єкт забезпечений всіми медичними устаткуванням і інструментами відповідно до вимог. Побудувати заклад вдалося завдяки реалізації державної програми «Доступна медицина». На Закарпатті продовжують приділяти особливу увагу розбудові медичної галузі, аби надання послуг було на якісному рівні. Враховуючи умови, в яких вони були раніше і працювали останні 25-30 років, то я думаю, що ці сучасні умови, вони тільки цьому радіють, і вони це мені сказали. В кожного лікаря, сімейного лікаря є свій окремий кабінет. Він має достатньо медичного інструментарію для виконання своїх службових обов'язків. І враховуючи, що тут було придбано також автомобіль, який буде обслуговувати дану лікарню, то я вважаю, що для успішної реалізації даного проєкту і для функціонування медичного закладу більше ніж достатньо. Вартість будівництва становила понад 11 мільйонів гривень. Частину коштів з державного та місцевого бюджетів виділили на будівельні роботи та закупівлю необхідного обладнання та інвентарю. Лікарі кажуть, сьогоднішнього дня чекали не один десяток років. Нам не було віри в те, що сьогодні ми будемо знаходитися в прекрасній амбулаторії, яка відбудована, яка зроблена дуже хороші умови для роботи медичних працівників. Тепло, уютно, оснащення, прекрасне оснащення надання медичної допомоги. Також медики кажуть, раніше працювали не в надто хороших умовах, тепер же все по-іншому. Сьогодні в кожному кабінеті є гаряча, холодна вода, є оснащення, яке потрібно для надання медичної допомоги кожного лікаря окремо. І все, що треба для лікарів на сьогоднішній день. І вони всі оснащені, працюють у повному об'ємі, оснащені як технічним, так і іншими умовами, які потрібні для роботи медичного персоналу. На Закарпатті і в майбутньому працюватимуть над розвитком медицини та якісним наданням послуг.